Моя дружина Шляндра! Як зрозуміти це, як жарт? Якби у відчай запали всі рогаті, десята б частина людства давно полізла в зашморг. Нема! Від цього ліків! В тюрму її. Я душу вострюшку тут на місці! Які би ці слова сказав мерзотник? Найдосконаліший мерзотник світу, він став би ще обидніше. Розум мій палає, а лоб свербить, немов ростуть там лоб. Життя мені не жаль, адже воно мені не дороге, бо повне горя. Я захищаю не життя, а честь.